У Львові активістки вимагають політичного перезапуску. Там склад найвищих державних установ не змінювався вже 9 та 6 років відповідно. Провідна членкиня Львівського форуму політичного діалогу зазначила, що наразі політична еліта країни користується статусом КВО. Перевибори потрібні ж для того, щоб мати нові легітимні інституції. Як у Львові борються за вчасні законні вибори? Подробиці далі. Громадські активістки Лівії вимагають від влади своєї країни дотримуватися свого зобов'язання і провести парламентські і президентські вибори 24 грудня в 70-ту річницю незалежності Лівії. Наразі першочерговим завданням уряду є підготувати країну до цих виборів. Проте представники ООН переконані, що політична еліта наразі затягує цей процес. Жоден з міністрів, які наразі є в парламенті, не може бути висунутим уже в грудні. Тому, на думку активістів, процес і затягується. У Лівії є політичні фракції, еліта, яка заробляє на статусі КВО, залишаючись при владі. І тому вони не хочуть виборів. Це ще один ліван. Це люди, яких називають політичними динозаврами. Правлячі сили наразі намагаються провести літній референдум, який би вніс зміни до Конституції. Активістки переконані, що це також є частиною тактики затягування. Саме тому громадські діячі та представники ООН мають залишатися контролерами дорожньої карти виборів, щоб переконатись, що від неї не відступають. Від 75% до 87% опитуваного населення Лівії хоче, щоб національні вибори відбулись 24 грудня. Існуючі установи Вища державна рада діє з 2012 року, Палата представників – з 2015 року. Їх термін минув, вони повинні слухати своїх людей. Важливим на виборах, які мають відбутися, є гендерне питання. Наразі лише 12% радників Лівії складають жінки. Ба більше, багато жінок, які висували свої кандидатури раніше, були викраденими або вбитими. У листопаді минулого року було заарештовано дочку вбитої правозахисниці Ханани Аль-Барасі. Її забрали до відділку за кілька годин після того, як у одній з соціальних мереж вона назвала імена вбивць матері. Членкиня Ради безпеки ООН Стефані Вільямс зазначила, що потрібно розривати коло переслідувань, і 30% керівних посад мають залишатися за жінками. Це дасть потужний сигнал тим, хто не тільки вагається з виборами, але створює проблеми та перешкоди для зупинки процесу. Представник ООН у Лівії зазначив, що за 6 тижнів роботи він бачить шлях до проведення вчасних та гендерно справедливих виборів. Він закликав юридичний комітет завершити розробку конституційної бази виборів, яка б передбачала чіткий розподіл між наступним парламентом та виконавчою владою. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».